Всім доброго дня. В подвір'ї нашого багатоповерхового будинку є футбольна площадка. Ось одні ворота, а ось ворота другі. Цю футбольну площадку ми зробили десь років 10 тому. Поставили такі саморобні дитячі ворота. І діти тут ці 10 років грали в футбол. Але буквально 2 роки тому десь виникла ідея зробити ще волейбольну площадку. Але іншого місця в нас немає. Тому я почав щось роздумувати як голова СББ і придумав таку ідею. В цьому році ми її реалізували. Значить, ситуація яка? З однієї сторони футбольної площадки в нас є стовп бетонний. І від цього стовпа я вже якби йшов далі. З іншої сторони ми вкопали такий металевий стовп, забетонували його і розтягнули між цими двома стовбами ось такий металевий трос. Ось так, я не знаю, візьме фокус, не візьме ось такий трос. Ось так. Натягнутий він доволі нормально. І я пішов, якби, в своїх роздумах таким чином. Діти грають в футбол. Щоб їм нічого не заважало, трос знаходиться на висоті волейбольної площадки. Ну, приблизно там десь 2.30-2.40 діти собі регулюють. Так ось. Грати в футбол нікому це не буде заважати. Ну, максимум кілька разів попадуть в цей трос м'ячем. Головами чіпати не будуть, ніхто не травмується. Якщо потрібно пограти в волейбол, сітка знаходиться ось тут, в стороні. Вона, якби, знаєте, як шторка, відсунута в сторону. Коли є потреба, сітка тянеться, розтягується на цьому шнуру, і діти грають в волейбол. Зараз покажу, як я буду розтягувати сітку, встановлювати. Ну, ось таким чином я реалізував думку про волейбольну площадку. Все доволі просто. Сітка кріпиться до тросу за допомогою ось таких от хомутів. Ну, такі пластмасові, ви знаєте, мабуть. На цих хомутах сітка якби вісить. Якби тут ще є зверху ось такий чохол. Туди можна протягнути троса, це було б краще, але якби це була стаціонарна сітка. Але так як вона туди-сюди совується, то може протертися ця штука. Ну і далі просто. Там вона закріплена навічно. Ну як навічно? Постійно закріплена з цієї сторони ми її прив'язуємо. Ось одна розтяжка, її мало, то я прив'язав звичайний мотузок, купив в магазині для сушіння білизни. Верх кріпимо от сюди, низ кріпимо от сюди. Як результат, от як ви бачили, там хвилина часу. Якщо дві людини чи два хлопці дорослих, вони за 30 секунд розтягнули сітку і грають в волейбол. Пограли в волейбол, відв'язали там, стягнули в другу сторону і грають в футбол. Ось таке наше ноу-хау, ось така наша ідея. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.